читера. Може на другому сервері нікого не буде з читерів. От нечесно так грати. Хоч би античит добавила, це був би ліпше. Давайте. Давай, тут уже противника. Давай його уб'ємо. Та чому я нікого не можу вбити? Та тут повсюди читери. Нечесно. Ну давай. Ё-моё, ну давай, мав когось вбити. Ну нечесно. Давай. Опа, когось я вбив. Так, давайте. Опа, давай. Так. Давайте убиваємо швидко. Ё-моё. Давай, ну чого ти не помирай? Ну ё-моё, ти чого тут повсюди читери? Ё-моё, я нікого не можу вбити. Вони зараз мене б'ють, какашки. Ну давай, ну чого ти... Нічого немає нікого в мене. Чому? Все, я зараз буду видаляти цю гру. Бо тут повсюди читери. Ну, перед тим, коли я буду видаляти. Я попрошу на якийсь один сервер зайти, і надіюсь, там не будуть читери. Какашки, читери. Я ненавижу читерів. Хто теж не любить їх, хто хтось пише в коментарях плюсик. І буду знати, що вам не подобаються читери. Отак. Давайте зайдемо в якийсь сервер під номером крапочка. От. От. Так, давайте. Ё-моё. Ё-моё. Ну давай, вот. Давай, Чайна Хаус. Ні. Давай. Ні, нічого, я хочу... А як робити тут сервери? Я теж хочу робити сервер свій. Ну не чесно. Зараз я ще попробую зробити сервер, але пограюся в одному сервері. Що-то в мене не заходиться. Чесно, в мене вообще гра вилетіла. Ну ё-моё, в мене гра вилетає, ну це не чесно. То мене тут скоро вообще забанить читери. Ну ё-моё. Ладно, я не зміг пограти на сервері, бо мене викинуло. Зараз я знову попробую зайти на сервер і пограти. Якщо буде знову читери, то я видаляю гру. І попробую зробити свій сервер, просто я не знаю. Просто я теж хочу зробити якийсь там, наприклад, мирний сервер. Хоча цього не мирно. Так, о, їде. Блін. Де? Де всі? Йоме. Алло, давай, курятника якогось вбиваємо. Ну чого ти не помираєш?
хоче. Все. Сьогодні